Коли ти починаєш зварювати вертикальний шов електродом, то зіштовхуєшся із деякими проблемами. А саме електрод прилипає, зварювальна ванна тече вниз, і шов підрізається зверху, і можуть виникнути навіть пропали. І лише одна помилка може створити оці всі труднощі. І ти починаєш крутити всі налаштування на апараті, хоча спочатку все було норм. А результату це не дає. Навпаки, все навіть погіршує ситуацію. Саме неправильний кут нахилу електроду при зварюванні вертикального шва вводить в оману і підштовхує новачка робити подальші помилки. Ваші грабельки лізуть крутити, клацати кнопочки на апараті, а тому результат ще гірший. Тому сьогодні я покажу, як кут нахилу електроду впливає на формування шва. При зварюванні, наприклад, ось профільних труб рутилово-целюльозними електродами, бо тут метал тонкий і струм буде низький. І я поясню, як підібрати правильний кут нахилу електроду на вертикалі. Підготував ось такі заготовки. Електроди Pioneer 46 зварюють добре. Зворотна полярність, струм 65 ампер, 70 навіть поставимо. До речі, коли я розказую і демонструю оце все на виробничому навчанні своїм студентам, то дехто, звісно, цей момент не сприймає до уваги. І коли роблю обхід, то бачу всі оці помилки. Наприклад, до одного заходжу на робоче місце, стоїть отак, зварює, ліва рука в бік. Навіть не нагнеться, не подивиться, що там робиться в тій зварювальній ванні. От не вистачає ще в лівій руці сигарети і типу там, ну що ти, вертикал, щас ми тут з тобою розберемося на раз-два. А потім приходить і щось у мене ось тут пливе. Не знаю чому. Тому будьте уважними, враховуйте всі нюанси в зварюванні. Перший спосіб – це коли кінчик електроду направлений вниз. Другий спосіб – перпендикулярно електрод до заготовок. І третій спосіб – коли сам електрод нахилений вниз. Так, електрод перпендикулярно.
Тут видно, що проплавлення глибше. Дуга спрямована прямо. Ну і електрод дивиться вниз. Вниз контролювати ванну вже, краще. Легше. Як ми бачили, найбільше проплавлення там, де електрод перпендикулярний. Але контролювати ванну досить тяжко, щоб не пропалити. Тут маленький струм. А найменше там, де торець електроду спрямований вниз. Он навіть не провар на початку шва. Чому? Тому що ми ще не розплавили пластини, а вже каплі розплавленого присадкового матеріалу капають на оцю трубу. І ми просто складаємо наверх оці валики. І, звісно, підсилення або опуклість шва таким способом буде найбільше. Перпендикулярно можна зварювати, але буде ванна текти. Тобто контроль повинен бути максимальний. І найкраще положення для контролю – це коли електрод нахилений донизу. Але ж наскільки його нахиляти? Мабуть, кожен зіштовхувався із залипанням електроду на вертикалі, особливо на низькому струмі. Тому я і розбираю цю помилку на профільних трубах. Бо якщо б це були пластини, там, наприклад, 4 мм, то там струм вище і легше. І найпоширеніша помилка – це коли ви занадто завалюєте оцей електрод вниз. І сила дуги не може відштовхнути розплавлений метал вверх. Тому зараз ми і будемо ловити цей кут нахилу електроду, із яким у новачків виникають проблеми. І насамперед при зварюванні рутиловими електродами, бо із попередніх відео про вертикальні з'єднання ми знаємо, що при зварюванні рутилово або рутилово-целюльозними електродами ванна більш текуча. Тому я своїм учням, щоб більш зрозуміти вплив кута нахилу електроду на вертикалі, даю завдання зварювати спочатку на низьких струмах. Ви запитаєте, у чому тут суть? Все просто. Перпендикулярно до деталі електрод зварює нормально, але потрібен більший контроль. Під правильним кутом зварює краще, рідка ванна контролюється краще, а от лишній завал цього кута призведе до залипання або козиряння електроду і в подальшому знову ж таки залипання. І от після таких занять, після того, як рука вже звикла до положення, вже можна переходити на трохи більший струм, щоб підвищити швидкість зварювання, і, звісно, продуктивність. Підбираємо струм перпендикулярно, ми вже підібрали, це приблизно буде 70 А. Зварюємо і в процесі будемо нахиляти електрод, поки він не залипне.
Отже, електрод прилиплий. Дивимося. Який тут кут? Ну, приблизно десь 45-50 градусів. Так? Тепер ми можемо зрозуміти, що від перпендикулярного положення до цього моменту ми можемо зварювати вертикал, а далі краще не нахиляти. Це насамперед стосується зварювання рутилово-целюльозними електродами, бо при зварюванні електродами ОНІ там кут трохи зміниться через те, що шлак швидше застигає і ванна не так буде натікати. Але різниця в куті нахилу буде невелика. Тому поки що раджу тренуватися на нормальних рутилово-целюльозних електродах, тим більше, якщо зварюєте профільні труби чи щось подібне. Хто хоче спробувати електроди, якими я користуюся, то посилання залишую в описі. І нагадую, що за промокодом WeldLab на вас чекає знижка на всі фірми масок Tecne та на деякі розхідники в магазині плюс-мінус. А якщо хочете навчитися вертикал без оцих граблів, приходьте на навчання, покажу все на практиці, поясню так, щоб ти реально почав варити, а не просто дивився відео. Я набираю групи на навчання зварників після 11 класу за 4 спеціалізації та електрозварників ручного зварювання після 9 класу. Є безкоштовний гуртожиток на території навчального закладу, їздити нікуди не потрібно, стипендія і підтримка в подальшому навчанні після коледжу. І що важливо, під час виробничої практики на реальних об'єктах ти вже зможеш заробляти гроші. Тобто вчишся і отримуєш зарплатню. Тож не гайте часу, записуйтесь, і ми чекаємо на вас у нашому коледжі. У нас є багато різних професій, як для хлопців, так і для дівчат. Вся детальна інформація буде в закріпленому коментарі та в описі під відео. Завітайте на день відкритих дверей або в зручний для вас час. Ми завжди будемо вам раді. А якщо відео було корисним, не забудь влупити лайк, підписуйся на канал, щоб не пропустити нові уроки по зварюванні. І напиши в коментарях, з якими проблемами на вертикалі стикаєшся ти. Не забувай, кожен лайк – це як стабільна дуга, допомагає рухатися далі.